На часі новини для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Військовослужбовці з Хмельниччини загинули у дорожньо-транспортній пригоді у Києві. Аварія сталася сьогодні вранці на столичній окружній. Про це повідомив прес-секретар військової прокуратури Центрального регіону України Андрій Кісільов. За його словами, автомобіль ВАЗ з військовими на швидкості влетів у припарковану вантажівку. Наразі причини та обставини аварії встановлюються. На початку 7 години ранку на окружній дорозі в місті Києві сталася аварія. За попередніми даними, водій не справився з управлінням. За кермом був капітан Збройних сил України і в машині був ще солдат і військової частини, які повертали з навчань з зони ООС. Наразі військова прокуратура Київського гарнізону проведе досудове розслідування інциденту і, на жаль, обидва в результаті ДТП загинули. Прощання з загиблим військовим Володимиром Ковалем відбудеться завтра, 11 травня, о 14:00 у Хмельницькому будинку ритуальних подій на вулиці Толстого. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО у області Наталія Дзикар. Нагадаю, 8 травня на Сході загинув військовослужбовець Хмельницького. Це командир відділення 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув він від важкого поранення під час обстрілу під Павлополем Донецької області, розповідає Наталія Дзикар. Військовому виповнився 51 рік. Сьогодні вночі у Шепетівці загорілась господарська будівля у приватному секторі. Про це повідомив прес-секретар головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, ймовірною причиною загорання стало необережне поводження з вогнем. Травмованих та загиблих немає, додає Олександр Гулько. Додаткові тролейбуси курсуватимуть 10 та 11 травня у Хмельницькому у зв'язку з проведенням фестивалю оркестрів. Про це повідомив директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, додаткові тролейбуси курсуватимуть з 23:30 за напрямками мікрорайон Озерна, автостанція номер 1, до зупинки завод «Катіон» вулицями Інститутської та Львівське шосе, мікрорайони Ракове, Гречане, Дубове. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. На Південному Бузі чоловік ловив рибу сіткою. Про це повідомив керівник рибоохоронного патруля області Андрій Полудняк. За його словами, інцидент стався поблизу селища міського типу Меджибіж Летичівського району. Рибак завдав збитків рибному господарству у розмірі 748 гривень. Чоловік зловив 44 рибини. Нагадаю, з 1 квітня на Хмельниччині діє нерестова заборона. За перший тиждень травня порушники завдали збитків рибному господарству області на суму 3646 гривень, додає Андрій Полудняк. Інспектори зафіксували 11 порушень, 5 з яких грубі. Загалом вилучили 20 кілограм риби. Мотобольні команди сьогодні розпочали змагання Кубку України в Кам'янці-Подільському. У них бере участь Кам'янець-Подільська мотобольна команда «Поділля Мотор». Її тренер Павло Відлацький каже, ставить перед гравцями завдання посісти третє місце. За його словами, у минулому сезоні в Кубку України команда була на останньому місці. Мотобольна команда «Поділля Мотор» – наймолодша в Україні. У її складі – гравці з Кам'янця-Подільського та району. Наймолодшому – 15 років, найстаршому – 22. Тренер каже, не залучає іногородніх чи вікових гравців, бо команда має бути місцева. За 2 роки після її створення тренер ставив перед гравцями одне завдання – набути досвіду і втриматися в національних змаганнях. Павло Відлацький каже, цей етап розвитку команда вже пройшла. Кожен сезон робимо роботу над помилками, а цей сезон запам'ятався тим, що у наших ребят ярко виражений прогрес в ігрі. На нас почали настраюватися, це вже плюс. Нас почали замічати. Підтверджує це і капітан команди. Вже другі гравці самі говорять, що підросли, молодці, що якщо буде в такому дальшому русі, то ви будете показувати і будете займати гарні місця. Плани, щоб зіграти, хоча б якісь призові місця займати. Говорить про це і тренер команди. Задача вже буде одна, треба підніматися з 5-го місця вже вище, як вийде. 4-те, 3-те, треба вже йти вперед, тому що в таке час, що
треба вже щось вигравати, радувати своїх зрителів. Підготовка до змагального сезону починається з ремонту спортивних мотоциклів. Ми тренуємося круглий рік, зимою і навіть як дощ. Мотоцикли ремонтують часто, каже тренер, бо мотобольні ігри жорсткі, а мотоцикли такі коштують приблизно 7 тисяч євро один. На сезон вистачає мотобольного м'яча вартістю 100 умовних одиниць. Та тренер каже, мають усе необхідне. Зараз у нас 10 мотоциклів і ми маємо можливість тренуватися. Зустрічі Кубку України триватимуть впродовж 3 днів, а 13 травня в Кам'янці-Подільському стартує чемпіонат України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля-Центр. Саме зараз о 17-й годині розпочалась сутичка між Кам'янець-Подільським «Поділля Мотор» та минулорічними чемпіоном України командою Полтавської області «Нива». Сьогодні стартувала ралі-фортеця 2019 у Кам'янці-Подільському. Це спортивне міжнародне змагання, повідомляє заступник міського голови Кам'янець-Подільської міськради Вадим Савчук. Участь у ралі беруть екіпажі з 6 країн світу. На сьогоднішній день вже зареєструвалося близько 45 екіпажів. З Польщі, з Литви, з Латвії, з Німеччини, з Чехії, плюс українські екіпажі. Вже рівно 45 екіпажів є, які будуть змагатися. Це Кубок України. Сьогодні проходить цілий день реєстрація учасників в міській ратуші в старому місті. Ралі-фортеця триватиме 3 дні. Сьогодні реєстрація учасників, завтра та в неділю – змагання, додає Вадим Савчук. В неділю вже наступний етап проведення гонки буде відбуватися в Кам'янець-Подільському, в Донецькому районі. Це села Вербка, Сахкамінь, Гуменці, Маків, Балин. Також по схемі з 9 до 6 години цілу неділю будуть проходити змагання. А вже урочисте нагородження переможців буде відбуватися в неділю з 5 години у нас в старому місті на Ратушній площі. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше ви побачите о 19-й або ж на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!